Вітаю, друзі! Ви дивитесь головний канал для фермерів «Куркуль». І сьогодні ми приїхали на Кременчуцьку овочеву фабрику. Цікаві факти про них. Вони одними з перших впровадили до освітлення на огірках і почали вирощувати салат. Цікаво? Ходімо з нами! Наталю, вітаю. Вітаю. Дякую, що прийняли нас до себе в гості. Розкажіть про компанію вашу, будь ласка. Наша компанія займається вирощуванням огірків, томатів, розсад для відкритого, закритого ґрунту. Чому саме ці культури обрали? Ну, якщо касательно огурця, помідора, це друге підприємство наших собственників. Перше підприємство займалося огурцями і помідорами, тому і ми так само продовжили традицію. Ага, зберегли, да, я зрозуміла. Да. Чому інші культури не вирощуєте? Ну, вирощування перця, ну, не дуже знайома технологія і дуже мало розпространена культура потребление по перцу в нашей стране. Мало очень кушают огурцы, больше, ну, и также и томаты больше потребляют население. А ось ці всі культури на якій території вирощуються і скільки у вас є різних так відділень чи етапів різних? Общая площадь у нас 6,3 гектара, это сами теплицы. Значит, огурец 1,7 гектара, томат 2,8 гектара. Салатная линия – полгектара, проточная культура, и 0,3 гектара пленочная теплица для рассады. И плюс к этому есть закалочная площадка, которая находится на улице, где растения проходят этап закалки для открытого грунта. Круглый год происходит выращивание, в разные сроки сеются огурцы, даже наша продукция, именно огурец, томат. У нас, ну, практически всегда огурец есть. Томат только с марта до ноября. А огурець і в ноябрі, і весною, і також літом. Це перший етап, правильно? З чого все починається? Розкажіть про цю машину і взагалі, що тут відбувається? Це посівочна машина, яка производить висів сім'ян під різні культури. В даний момент йде посів сельдерея, саме начало. Ми використовуємо торф, касети, машинка, барабан. И обязательно, чтобы в каждую ячеечку попала одна семечка. Вот выращиваем семена сельдерея компании Rixvan. Порядка 70 дней займет выращивание растения и когда попадет на поле к заказчику. Це і для відкритого, і для закритого ґрунту так відбувається? Це машинка тільки для закритого ґрунту. Тут производиться висів сім'ян, і потім касети з семенами попадають в камеру проращування. Там виставляється оптимальна температура для проращування і стоїть там від 4 до неділі, до 7 днів. Яка ситуація у нас зараз в Україні з овочевим бізнесом? Я можу сказати лише про своє господарство, але я думаю, що з овочевим бізнесом в країні ситуація така, як і з будь-яким іншим бізнесом. Пандемія, карантини і все, що з цим пов'язано, зачепило всю економіку всіх країн світу, я думаю, без виключення. Тому і нас воно також стосується. Виробництво падає, ціни ростуть, тому це, ну, не додає оптимізму. Виробництво овочів в захищеному ґрунті десь більш контрольоване і, можливо, навіть трошки легше, ніж у відкритому ґрунті, тому що само поняття захищеного ґрунту, воно захищає від посухи, там якісь несприятливих кліматичних факторів. Ми контролюємо тільки частину тих негативних факторів, які присутні і у відкритому ґрунті. Тому високі температури, посуха, наприклад, вони також частково впливають і на вирощування овочів в теплиці. Тобто, підсумовуючи, не можна казати, що от тепличне виробництво, воно повністю там без ризиків, так, і ніякі фактори не впливають, правильно? Це хибна думка. Воно залежить від всіх тих же факторів, що й виробництво в полі, скажімо, або в відкритому ґрунті. Але
десь якісь з них більш виражені, якісь менш виражені, але впливають всі чинники, ті, що в відкритому ґрунті, впливають і на захищений ґрунт. Це вже другий етап, я правильно розумію? Да. Як називається цей процес, який тут відбувається? Здесь происходит самый начальный период выращивания рассады. Выращиваем рассаду для открытого грунта и для закрытого. А какие особенности на открытый и закрытый грунт саме от на этом этапе? Ну, на закрытый грунт здесь растение не обязательно закалка. Его просто создают растению, ну, оптимальные условия для роста и развития, а для открытого грунта происходит постепенная закалка, чтобы потом, когда растение попало в поле, ну, не было стресса, ветер, солнце, как бы, чтобы растение хорошо прижилось. А как сам этот процесс закалки відбувається? Проходит здесь три этапа температуры. У нас здесь три отделения в теплице А, Б, С. Сначала в одних условиях температура. Потом немножко понижается, третий этап тоже, все ниже и ниже температура. Потом вывозится на улицу и попадает на солнце, обязательно закалка ультрафиолетом и закалка ветром. Угу. И потом уже, когда растение закаленное, производится отправка растений, и в поле попадает уже растение закаленное и приживается хорошо. Выращивание рассады происходит на разных субстратах. В данный момент можно посмотреть, как выращивается рассада на минеральной вате. Вот такой обязательно, чтобы к моменту высадки сформировался хороший корень. Это залог хорошей приживаемости растений. Тобто це вже майже той етап, коли будете пересаживати його, правильно? Да, эта рассада завтра уже поедет на гектар и будет высаживаться. Угу. І добре. Ще в ґрунті вирощуєте, правильно? Да. Ця рассада вирощується для тепліц, у яких технологія вирощування на землі. Не на мінеральній ваті, не на кокосі, а іменно в ґрунті. Ну, більш стара технологія плюночної тепліці. Для цього треба, щоб був субстрат подобний, ну, щоб краще приживався. І, угу. От огурець в торфі, торфовий субстрат. Ну, це ще рассада немножко не готова, це буде ще неділька. И корешочек заплетет, и будет полностью беленький и готовый к выращиванию. Для кого вы выращиваете тут рассаду? Ну, закрытый грунт – это тепличное хозяйство, либо это стеклянные теплицы, либо пленочные. А по открытому грунту – это фермеры, ну и как бы крупные хозяйства. Есть мельче, это небольшие заказы, там порядка 100 тысяч. Угу. А крупные заказчики – это там бывают заказы 3 миллиона, 2 миллиона. И для нашей страны, для Украины, и также для ближнего зарубежья. Мы, например, выращивали для Белоруссии. В своє время були закази, так. Зрозуміло. Для ваших потреб у вас також є ж... Ну, для своїх потреб це у нас тільки закритий ґрунт. Ми вирощуємо для свого господарства томати, огурці. Це вже наступні етапи, так? Вони далі окремо? Так. Тоді ходімо подивимось? Наталю, розкажіть, будь ласка, як ви боретеся із шкідниками і хворобами на тепличних культурах? На нашем предприятии мы используем несколько методов. Это биологический способ защиты растений и химический. Ну, можно здесь рассказать о химическом способе защиты. Мы сотрудничаем с компанией FMC, используем такой препарат Verimark. Ну, вот непосредственно капусту мы пролили уже им. Это, ну, либо в фазе 3-5 листов из расчета на 1000 растений 15 грамм. Який метод ви використовуєте для внесення цього препарату? Ми використовуємо пролив розсади, можна використовувати ще замачування розсади, ну, в спеціальних ємкостях, кожну касету окунають і витягують. Ну, ми використовуємо пролив, тому що це більш технологічно і більш швидко. Так як у нас великі об'єми розсади, ну, как бы очень много надо людей и очень много надо емкостей, чтобы этим как бы... А так швидко? А так быстро и в один день можно большой объем растений обработать. Всі ми знаємо, для того, щоб виростити гарний урожай, треба досить велику увагу приділяти засобам захисту. І ви в цьому плані як супергерої, які своїми препаратами захищають рослини. Розкажіть, будь ласка, більш детально про ці препарати. Ну, в деякій мірі це так і є. На жаль, на сьогоднішній день неможливо виростити овочі
тільки за допомогою біології. Ну, я маю на увазі в промислових великих масштабах, тому що все-таки вплив шкідників та хвороб дуже великий. А в промислових масштабах овочівники все-таки мають працювати, заробляти, виживати, утримувати колектив робочий, виплачувати зарплати і мають відповідно вирощувати високі врожаї. Компанія FMC, як ви знаєте, є п'ятою компанією у світі за об'ємом продажів своїх продуктів. Зокрема, препарат Кораген, який відомий в усьому світі і в Україні вже декілька років. Це зірка, це хід світових продажів. Наприклад, він продається в світі на суму близько мільярда доларів. Ого. І займає друге місце після всіх гліфосатів всіх компаній. Тобто досить має великі об'єми продажів і популярність. Наші препарати Verimark і Exirel – це як рідні брати Корагена. І їх відмінністю є, зокрема, дуже хороша дія на шкідників як сисних, так і листогризучих. Ну, зараз ми знаходимося в томатній теплиці. Основні шкідники тут трипси, білокрилки, різні види совок, попелиці і так далі. Препарат Verimark, який зареєстрований для тепличних культур, відмінно себе показує для замочування розсади овочевих культур, як відкритого ґрунту, так і закритого ґрунту. Це для всіх овочевих культур, так, препарати, чи для якихось певних? Поки що в Україні зареєстрований препарат Verimark, зареєстрований на цибулі, томатах закритого ґрунту, перед закритого ґрунту і огірки. Препарат Exirel зареєстрований на цибулі, томатах і черешні, і капуста також, і Exirel, і Verimark. Завдяки унікальній діючій речовині цеантраніліпрол, як препарат Verimark, так і препарат Exirel є абсолютно безпечними для ентомофагів та корисних комах-запилювачів, таких як джмелі і бджоли, що є відмінною перевагою від групи інших препаратів. І вигідно представляють ці препарати на ринку, і ті овочівники, які вже спробували ці препарати, надсилають нам дуже схвальні відгуки. І дякують за те, що цей препарат за одного або декількох використань по мірі появи шкідників захистив їхні врожаї. Розкажіть, будь ласка, про особливості саме на томатах боротьби з шкідниками. Тут ви ще інші використовуєте методи, правильно? По поводу Verimark, здесь в насилі Verimark із розчету 500 грам на гектар через капельний полив, как полив с подкормкой, да. Препарат действует до месяца, за это время растение вырастает, формирует кисти, уже 4 кисти за это время вырастает. И растение защищено от целого ряда вредителей, от белокрылки, от трипса. Особенно это важно на начальном периоде, когда растение набирает силу. І входить в плодоношення за временем. У порівнянні з відкритим ґрунтом, чи можемо ми сказати, що в теплицях засобів захисту застосовуються більше чи менше навпаки? Звісно, ми можемо сказати, що застосовується набагато менше, адже майже всі тепличні господарства високого професійного рівня з високотехнологічними теплицями використовують зазвичай вже інтегровані методи захисту своїх рослин. Тому, відповідно, мінімальне використання препаратів визначається хімічних. Я би порівняв, наприклад, якщо порівняти так простіше, то вирощування овочів у відкритому ґрунті і в закритому ґрунті, в тепличних господарствах професійних, високопрофесійних, це, на прикладі автомобілів, можливо, порівняти... Автомобілів? Так, для простішого порівняння. Можливо порівняти, якщо овочівники чи овочівництво у відкритому ґрунті – це класичний, зручний, комфортний автомобіль, який має всі функції для комфортного пересування чи досягання цілі. Угу. І він собі рухається поступово, планомірно досягає своєї цілі. То тепличні господарства високотехнологічні і овочівництво захищеного ґрунту – це як
Болід Формули 1. Ого! Да, саме так. Тому що всі процеси в теплицях, в тепличних господарствах відбуваються занадто, ну, не занадто швидко, але пришвидшено. Вони вимагають гостроти реакції, вони вимагають чіткої взаємодії всієї команди. Контролю. Контролю, дуже чіткого контролю. І от якраз цей болід буде успішно рухатись і швидко досягати своєї цілі завдяки злагодженості дій всієї команди, також злагодженості дій постачальників добрив, засобів захисту рослин і якості цих препаратів. І тоді цей болід буде успішно досягати своєї мети. Вперед! Так, вперед! І ну, всі будуть задоволені так. На фініші. Ми знаходимося зараз на салатній лінії. Я знаю, що вона в певній мірі особлива. Розкажіть, чому? Салат зеленые культурно-проточная технология как бы ну, не так распространен в Украине. Мы не Финляндия, к сожалению, не Дания там. Ну, данная технология, ну, по данной технологии мы начали выращивать в 2009 году. Ну, в такой объеме это была одна из первых в Украине. Да. Ну, здесь выращивается салат, рукола. Первое время были укроп, петрушка, базилик. Ну, все, что можно было здесь вырастить, мы пробовали. Но, к сожалению, в Украине еще не такая высокая культура потребления зелени, ну, в связи с экономическими какими-то ситуациями. Поэтому вот мы остановились, ну, 95% у нас занимает салат. Угу. Ми звикли більше бачити його ось у такому вигляді, правильно? Так, давайте покажемо, це ваша власна торгова марка, правильно? Да. Це воно йде потім на якісь мережі великі, так? Де ви представлені? Ну, ми представлені в ФОЗі, Сільпо, в Харкові класи, ну і там маркети у нас тут, маркетоп такі небольші. Да. Основна маса продається в ФОЗі груп. Угу, зрозуміло. Да. Ще ви вирощуєте на доосвітленні майже всі культури, так? Ці культури, салати, ну, більш популярні в зимній період, коли, ну, як би сама салатна лінія була створена раніше в тих країнах, де немає, ну, таких хороших умов, як в Україні літом, да. Салати вирощуються з досвіткою. Здесь мы имеем возможность даже круглосуточно досвечивать для того, чтобы ускорить период созревание этих, ну не созревание, а выращивание. Здесь нечему созревать, здесь только зеленая масса. Угу. Поэтому можно даже досвечивать круглосуточно. Угу. Да. Но мы не досвечиваем круглосуточно, досвечиваем там порядка 18 часов. Как бы такой световой день. Є деякі міфи щодо теплиць і тепличних овочів. Я хочу попросити вас нам їх розвінчати. Зможете? Ну, наприклад, як сипять удобрення. Ось да, так, я буду казати міф, а ви будете казати, хорошо, правда це чи ні і чому. Міф перший, який я обрала, який чула в дитинстві завжди, це те, що в теплиці, ну, тепличні овочі тільки взимку. Ні, продаються, ну, в магазинах. І взимку, і влітку, круглий год. Взимку може продаватись тоді, коли досвідчування працює. Ага, тобто теплиці, які обладнані цим, вони і взимку, а влітку також овочі з теплиць. Ну, тобто нема такого, що тільки з відкритого. Ну, салат взагалі круглий год вирощується. Для того, щоб отримати продукцію в ноябрі, январі, на 8 марта, треба обов'язково удлиняти світовий день і робити досвідчення. От для цього у нас є світильник. Ну, я так думаю, що цей міф виходить ще з другого, який, з приводу якого хочу вас запитатися, що тепличні овочі дуже насичені нітратами, дуже багато мінеральних добрив туди вносять, і тому вони шкідливі можуть бути для здоров'я. Ну, если они будут вредны для здоровья человека, и также они будут вредны для развития растений. Если, например, вносить избыточные дозы удобрений, либо ядохимикатов и так далее, то растение не может нормально развиваться и вырасти вот такой красивый зеленый. Ну, да. Дуже гарний. Значит, по салатам вообще нельзя использовать пестициды.
мы не используем пестициды. Для этого у нас есть желтые ловушки. Ну, как бы отлавливая, если какие-то вредители могут завестись, они будут, ну, попадать на желтые клейкие ловушки. По болезням вообще нет как бы проблем, потому что выдерживается микроклимат, подтапливается. Ну, как бы нет такой, ну, условий для того, щоб какие-то болезни тобто, розвивались. Тобто, в салатах так взагалі немає навіть потреби, так, вносити, тому зразу відпадає. Да, да, так, у нас ядохімікати не використовуються. А з приводу помідорів і інших плодів, ну, тобто, знаєте, є таке правило, ой-ой, наколоті, оці, ні, наколоті такого помідори. Такого нет, тому що, ще раз, как бы, говорю о том, що якщо растіння избыточное, оно не будет поглощать эти элементы. В растении, в клеточный сок, он должен быть более концентрированный, чем тот раствор удобрений, который оно, ну, будет потреблять. Если будет наоборот, то влага будет уходить с растения в почву. Вот когда бывает, говорят, ну, там, передозировали, либо сгорело. Это не, оно не сгорело ни от удобрений. Потому что там была, ну, действительно высокая доза удобрений, был более концентрированный раствор. И с растения, где менее концентрированный, ушла влага в грунт. Ну и так получается, что растения высыхают, отдавая свою влагу. Но не от того, что, ну, ожоги какие-то там будут от удобрений, но все равно это больше из-за того, что растение свою влагу отдало в почву, либо в субстрат, на котором оно выращивает. Поэтому как бы эти легенды, что там посыпали, ну, растение просто от этого будет, ну, умрет, ну, и не будет давать урожая, и как бы это не будет выгодно для предприятий, если, ну, например, ну, салат у нас растет, ну, там 35-40 дней, да, томаты круглый год, посев в ноябре, и ликвидация культуры тоже в ноябре. А для того, чтобы растение росло целый год и плодоносила, то ему надо создать по возможности оптимальные условия, чтобы растение, ну, не только росло, а еще и плодоносило и давало прибыль предприятию. Если бы так это было, посыпали, собрали, как бы, как говорят, і все, на цьому все закінчилось. Так, ну, так не буває. Ми сьогодні говорили вже з Наталією Миколаївною про міфи, ми розвінчували міфи, які є. І є такі досить стала думка про те, що всі тепличні овочі, вони з нітратами, досить багато там мінеральних добрив і які шкідливі для здоров'я. Як у вас здійснюється контроль якості продукції? Вважаю, що тепличні овочі знаходяться в набагато більш контрольованому середовищі, як з точки зору клімату, так і з точки зору живлення. Ми контролюємо те, чим ми їх живимо, в якій кількості. А те, що рослина накопичила за період вирощування, ну, наприклад, нітрати, вони контролюються уповноваженими органами. Це структура, яка раніше називалась санепідемстанцію, а зараз є дуже довга назва, але контроль від цього не послабився. Раз на 10 днів ми здаємо проби своєї продукції, відібрані зразки продукції на тестування на вміст нітратів. Також контролюється вміст пестицидів і агрохімікатів, радіонуклідів, ГМО і так далі. Так, і третій, і останній, і найсмішніший, як на мене, це те, що тепличні, ну, підприємства, які вирощують овочі в теплицях, збувають свою продукцію десь на ринку або бабусям, щоб ті продавали під виглядом домашнього. Бо нібито люди не хочуть купляти ось таке, ну, якесь з мінеральними добривами і так далі. Ну, наоборот, как бы то, что выращено в теплице, большой объем, и эта продукция может, как бы, ну, таким словом, войти в, ну, в супермаркеты, потому что есть объем, и там тысячи салатов в день может продаваться. А то, что якобы выращивается в огородах без удобрений и так далее, очень маленький объем, и они не могут себе позволить там, ну, такие же там, ну, любую сеть, потому что объема нет. Он вырастил там 100 растений, к примеру, и, ну, а у нас просто такие большие объемы, что у нас просто сколько бабушек найти, чтобы они нам продавали, как бы, да, такого, ну,
Ну, очень много бабушек. И надо не просто бабушек, еще надо человека, который будет этим заниматься. Контролювати бабушек і дідусів. Так, я зрозуміла. От знаєте, є таке, що відрізняються овочі влітку і взимку по смаку. Ну, тобто, буває, взимку вони якісь там більш водяні, немає такого, ну, знаєте, розумієте, так, про що? Ну, наоборот, как бы томат у нас начинается в марте, и это когда растение самое молодое, и оно крепкое, и дает, наоборот, в него силы много, чтобы дать сочные плоды. А летом уже немножко растение уже более, ну, взрослое, так сказать, ему тяжелее. И тогда плоды мельче становятся, ну и, ну, они мельче, но они более концентрированы, ну, как бы, ну, вообще лучше плоды вот в самый весенний период, именно по томатам. Угу. Ну, а по огурцам такого вообще как бы нет. Ну, а от чего это залежит самое? Чому? От, чем выше температура в теплице, вот, сейчас весна начинается, вплоть до того, что может быть там до 30 градусов доходить. При этой температуре больше испарения происходит, и растения прокачивают больше раствора и удобрений, как бы суше будет сам сок. Угу. Концентрирование. Тобто це саме від температури залежить. Ну, температури, угу. Времени года, да. І закінчилася наша екскурсія. Сьогодні ми на власні очі побачили, як вирощують овочі та зелень, які ми з вами споживаємо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та пишіть свою думку у коментарях. А також не забувайте підписуватись на канал, аби не пропустити наступні не менш цікаві відео. До зустрічі! Па-па!